Наступне засідання контактної групи з питань оборони України в форматі «Рамштайн» відбудеться 19 березня на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині, повідомили Радіо Свобода у прес-службі військово-повітряних сил США в Європі. Цитую. Міністр оборони США Ллойд Остін планує провести особисту зустріч контактної групи з питань оборони України на авіабазі «Рамштайн». Остін знову запросив міністрів оборони і старших військових посадових осіб світу, щоб обговорити кризу в Україні і різні проблеми безпеки, з якими стикаються союзники і партнери США, йдеться в повідомленні. Попереднє 19-те засідання, що відбувалося у форматі онлайн, пройшло 14 лютого. На ньому обговорили питання посилення протиповітряної оборони, артсистем і дронів, повідомляв тоді ще міністр оборони України Рустем Умєров. Контактна група з питань оборони України об'єднує близько півсотні країн, які долучаються до виділення зброї Україні у її протидії російській агресії. Республіканці у Палаті представників, спікер Майк Джонсон та голови ключових комітетів Палати представників, які займаються питаннями національної безпеки, працюють над розробкою власного пакету допомоги Україні, повідомляє NBC News з посиланням на 3 інформаторів. Законодавці сподіваються, що новий законопроєкт зможе пройти через Конгрес, не відштовхнувши консерваторів, що виступають проти подальшого фінансування України. Плани перебувають на попередній стадії, ще далекі від остаточного формування. Але республіканці, які підтримують Україну, хочуть бути готовими до прийняття закону, як тільки Конгрес затвердить черговий законопроєкт з фінансування уряду 22 березня. За словами 2 джерел, подальше очікування може відсунути прийняття критично важливої допомоги для України на квітень, враховуючи заплановані 2-тижневі канікули в Конгресі наприкінці березня. Серед пропозицій, що обговорюються, розглядати частину невійськової допомоги як вид кредиту, заявили голова комітету у закордонних справах Палати представників Майк Маккоул, республіканець від Техасу, який бере участь в обговоренні, і сенатор Лінсі Грем, республіканець від Південної Кароліни. Економічна допомога для підтримки загального функціонування уряду України та її довгострокових зусиль з відбудови за цим планом буде підпадати під умови кредиту. Російські активи, заарештовані урядом США через санкції, також можуть бути використані як застава. Надання кредитів як частина пакету покликане зменшити занепокоєння консерваторів у Палаті представників, які критикували мільярдні обсяги американської допомоги Україні і заявили, що не підтримують подальше спрямування доларів американських платників податків без довгострокового плану перемоги у війні. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан провів зустріч з майбутнім кандидатом на президентських виборах США від республіканців Дональдом Трампом в американському штаті Флорида. Про це повідомляє джерело. У заяві передвиборчої кампанії Трампа йдеться, вони обговорили широке коло питань, що стосується Угорщини та Сполучених Штатів. Зокрема, першорядну важливість міцних та безпечних кордонів для захисту суверенітету кожної країни. Угорський прем'єр у Twitter X висловив переконання, що тільки повернення Трампа в Білий дім може принести мир. Орбан у дописі зазначив наступне. Нам потрібні лідери у світі, яких поважають та які можуть принести мир. Він один з них. Поверніться і принесіть нам мир, пане президенте. Водночас у своєму відео Фейсбук прем'єр Угорщини заявив, що за президентства Трампа у 17-21 роках був мир на Близькому Сході, а також в Україні. За словами Орбана, зараз в Україні не було б війни, якби Трампа переобрали у 2020 році. Екс-президент США та невелика група близьких радників зустрілися з прем'єром Угорщини приблизно на годину в п'ятницю ввечері на курорті Трампа Мар-а-Лаго, повідомили CNN поінформовані джерела. Після цього колишній президент США повів очільника угорського уряду на концерт триб'ют-групи, який був частиною закритого заходу в клубі. Один зі співрозмовників CNN описав зустріч як соціальну без жодного порядку денного. Окреме джерело повідомило, що вона була дружньою. Як стверджує ще одне джерело, Орбан прагнув зустрічі з Трампом і планував перебувати в США окремо. Звісно, цю інформацію про перебування і, точніше, зустріч з Трампом Орбана, про це все пише видання Reuters.